Черговий ракетний обстріл України. Наша кореспондентка у Харкові Світлана Шакера повідомляла нам про низку потужних вибухів у Харкові. Місто частково знеструмлене. За даними МВС, загинуло троє мешканців. Під завалами можуть бути ще люди, адже у цьому житловому будинку в Київському районі міста зруйновано цілий під'їзд. І більше про ситуацію у Харкові, ліквідацію наслідків, кількість постраждалих. Буду говорити з Ігорем Тереховим, очільником міста. Я вас вітаю, пане Ігорю, слава Україні! Героям слава! Отже, бачу, що ви поблизу якоїсь будівлі, житлового будинку, так? Так і є. Що це за місце? Це житловий будинок, на який був прильот. Були дуже потужні вибухи і було обвалення одного під'їзду п'ятиповерхового дому. Зараз працюють робітники ДСНС. Що стосується загиблих, ви вже сказали. На жаль, ми маємо на теперішній час трьох загиблих. Крім цього, 28 поранених людей, які зараз госпіталізовані. Зараз працюємо на локалізації наслідків, які накоїв російський агресор. А є дані, скільки людей можуть перебувати під завалами і взагалі, чи є там люди? На жаль, хочу сказати, що теперішньої години нема таких даних, бо працюють робітники ДСНС. Був дуже серйозний обвал і повністю знищений під'їзд цього житлового будинку. Тому ДСНСники зараз працюють і розбирають завали, але ця робота ускладнюється тим, що ми поки що не можемо відключити газопостачання, і ви бачите, що є полум'я, і дуже складно працювати. Так, от щодо інфраструктури, теж хотіла вас розпитати. В соцмережах бачила відео пожежі. А куди влучили росіяни, і скільки часу може піти на відновлення? Ми вже приступили до відновлення. Хочу сказати, що знеструмлені деякі частини міста Харкова. Це стосується електропостачання, це стосується теплопостачання, водопостачання, але всі комунальні підприємства працюють для того, щоб, знаєте, якнайшвидше локалізувати всі ці наслідки і підключити систему опалення, електропостачання і водопостачання. Ще одне уточнення. Чи є діти серед постраждалих, поранених? Ну, що стосується дітей, поки це люди, переважно люди молодого возрасту, але що стосовно дітей, такої інформації ми зараз не маємо. І я бачу, що дуже масштабні ураження саме житлових будинків. Чи мають люди де нині в таку холодну пору бути, куди ви їх будете розселяти? Ну, перш за все, ми розгортовуємо зараз пункти обігріву. Є у нас місця у гуртожитках. Ми перевеземо всіх бажаючих у гуртожитки. Такі можливості є. Надамо транспорт і будемо, знаєте, обслуговувати людей. І будуть вони забезпечені всім необхідним, що можливо зробити. Дякую, пане Ігорю, що попри такий ранок, ви все ж таки знайшли можливість оперативно нам повідомити, що відбувається в Харкові. Харків, ми з вами. Тримайтесь. Це був міський голова Харкова Ігор Терехов.